Варто Галицькі новини сьогодні у Бориславі, в новій туристичній локації, музеї Йоганна Зега. Це був крутий чоловік, винахідник газової лампи і методу переробки нафти. Поруч зі мною не менш крутий чоловік уже нашого часу, науковець, еколог Мирон Цайтлер. Доброго дня, пане Мирон. Доброго дня, вітаю вас, друзі, радий бачити тут, на нашій благословенній бориславській землі, яка дивувала колись світ своїми багатствами, ну і сьогодні також дивує своїми дивами і чудами. Насамперед, для мене ви чоловік, який дуже любить своє місто, який роками тут живе, вивчає його, досліджує і доводить, що перспектива і потенціал є, так? Однозначно, так. А також для мене Борислав останнім часом – це таке місто контрастів. Місто, яке от всі знають, що воно сміється, але мешканцям не завжди смішно. Місто, яке всьому світу могло розказати і про велику славу, і про великий занепад. Місто, яке фактично знаходиться в зоні екологічного лиха, десь так, так? І водночас є найзеленішим в області. Поправте, якщо я не права, так? Саме так. Як таке можливо? Навіть в Україні. Як таке можливо, таке місто контрастів? Як таке можливо? Дійсно, воно не лише сьогодні є таким містом контрастів, воно було всю свою історію, всю епоху було таким містом контрастів, і це не випадково, оскільки дійсно ця територія є унікальною. Унікальною у світі, тому що тут особливі мінеральні запаси, особлива територія, особлива геоморфологія. І так коротко, цю територію ми можемо вкласти в такі основні сенси, які якраз засвідчують про його багатство, які говорять про його багатство. І ось подивіться, це Борислав Нафтовий, тобто багата сторінка його нафтової слави. Це сторінка у Закриту. Це є газ, це є історія солі також, так? Це є багаті мінеральні води на цій території. Отже, маємо 5 таких сенсів, які є в надрах знаходяться. Але крім того, ми ще маємо 2 сенси, які на поверхні знаходяться. Це оце, що ви згадували, особливі його біоценози, зелені біоценози. І, звичайно, це його людський капітал, як найбільша цінність нашої громади. Ось. Людський тому капітал. Тут по кожному з тих є окрема сторінка, велика сторінка, драматична сторінка. А давайте більш детально. От ми знаємо про нафтову славу. Чи можна сказати, що ця сторінка вже перегорнута десь? Що це вже так от нафту не добувають в таких масштабах, як колись, і тому вже не в тому потенціал, Борислав? Ну, нафтова слава ніколи не буде перегорнута, оскільки нафта тут була, є і постійно буде. Можливо, вже не в тих обсягах, які, наприклад, були на початку ХХ століття, коли Борислав дав 5% світового нафтовидобутку. Ось, але ця сторінка ще далі триває, і нафта тут є. Нафта ще добувається. Так, нафта добувається, і понад 300 свердловин сьогодні у Бориславі качають нафту, і це не лише є отакий об'єкт промисловості, але, як ви бачите, це вже і стає об'єктом атракції. Борислав, це не тільки нафта, не тільки озокерит, які я тримаю в руках, так ви принесли, це ще, як ви згадали, мінеральні джерела. Що це за джерела? Чи можемо ми, Борислав, скласти конкуренцію Трускавцю і Східниці? Ну, потенційно він має цей, тому що ми розуміємо, що нафтуся – це є води, які пройшли через нафтові пласти. І взагалі-то тут не лише води типу нафтуся, тут є потенціал інших вод, дуже великий, він вже досліджувався тут з 70-х років, але, ну, зрозуміло, в радянський період основна ставка розвитку бальнеології – це була у Трускавці і Східниці. Борислав мав більше такий промисловий статус, тому ця тема тут не розвивалася. Але сьогодні є апологети цієї справи, є дослідники, які розвивають мінеральні води, і їх, направду, є дуже багато, дуже великий кількісний і якісний склад цих мінеральних джерел. Тому що то, що є тут Бориславська нафтуця, ми знали. Десь от при в'їзді з Трускавця на горбочку ми ходили так наліво до джерела. То зараз розвідали ще інші джерела, так розумію, не лише, так? Їх не розвідали багато. У нас цілі будинки колись жили на нафтусі. Вони не мали іншого джерела постачання, як нафтусю. Вони їсти варили, вони її пили, вони одяг прали на нафтусі. Це ось є у нас на джерельні, власне, і назва вулиці така джерельна, так, на нафтусі. Далі на вулиці Зелена є прекрасне джерело, де люди використовують. Тут у нас на так званій території Новий Світ, Ноєвель, також є 2 джерела нафтусі. От і багато місць, які мають. Якщо повернутися до екології,
Я знаю, я вірю, що вам тут було цікаво працювати, досліджувати це місто, так, як науковцю, але як людині, вам не хотілося переїхати звідси до більш безпечне місто? Ну, наприклад, вважається, що люди, які живуть тут, вони частіше хворіють, вони мають більше загострення хронічних хвороб, ніж мешканці інших територій навколо. Чи так це? Це не відповідає дійсності зовсім. Це не відповідає, я можу навіть протилежно говорити. Коли, наприклад, ви прийдете на нафтову дучку, де є нафта, то ви будете вражені, що на тою нафтовою дучкою рослинки, сунички, або навіть червонокнижні орхідеї, як не дивно, або шипшина, або інші види, які дуже добре вживаються. Звичайно, що поки розлив нафти на поверхню землі, ну, то вона випалює рослинність, але не тому, що вона така токсична. Тут інший ефект. Тут полягає в тому, що просто забиваються оці пори, і до коріння не поступає кисень і погане водопостачання. Ось і цей. А токсичність – це є дуже відносна, і, власне, я можу про це багато говорити, оскільки дисертацію захищав на цьому. Ну, більше того, ви знаєте, що от у нас є така територія хатки. Хатки, де після операції Вісла люди польської національності не хотіли виїжджати. І ось вони там в тих хатках, і по сьогодні нащадки їх живуть. І в мене там родичі, до речі, живуть. І одна особливість, що все життя вони там вирощували кіз і корову на територіях, які, по суті, техногенними. Так? Угу. Але одна особливість. Там, ймовірно, велика кількість довгожителів, які жили до понад 80 і понад 90 років, навіть так. Мирочі. Оце я можу засвідчити, як цей. Тому все воно відносно. Все відносно. Чому? Ну, коли кажуть, що тут екологія не дуже, то що, про що йдеться? Ну, ясно, що коли нафта виливається, коли газ виходить, воно має певний фон. Але ви знаєте, що впродовж останніх 20 років, чи 30 навіть років, це певною мірою ті фарби згущувалося. Для чого? Для чого? З думкою, що, можливо, уряд десь відгукнеться і дасть гроші на вирішення екологічних, в тому числі і соціальних проблем. Тому так воно було. Так, і воно, власне, що певною мірою такий негативний імідж воно і створило. От, але все ж була трагедія в 72-му році, так? Через вихід супутнього газу вибухнув будинок. Так, чи є ризики повторення такої трагедії? Чи є такі будинки, які потенційно можуть... Ну, бачите, ми сьогодні маємо приклади вибуху газу в тих місцях, там, де ніхто не чекав. І близько так? Немає. Так? До речі, щодо цього будинку немає жодного офіційного підтвердження, що це саме від супутнього нафтового газу. Угу. Немає. Бо тоді радянська влада сказала, що однозначно, так, через супутній газ. То тепер ви кажете, що все-таки не так все однозначно. Ну, воно десь так говорилося. Чому так говорилося? Ну, я не знаю, які були тоді мотиви, можливо. Але, на жаль, це немає жодного офіційного підтвердження, яке б саме оце засвідчило. Люди говорять, але... Угу. Ще такі процеси ми знаємо, коли час від часу з'являється інформація, там на городі мешканці прокинулися, і в них нафтова копанка і колодязь у трасі утворилися. Ну, що це за процес? Чи може він бути більш передбачуваним і контрольованим? Ну, оце факт. Оце факт, і це цілком нормально. Ну, ми повинні зрозуміти, що, власне, унікальність Бориславського геологічного середовища полягає в тому, що в ньому є багато тріщин, тектонічних порушень, розломів. І це є ці джерела ймовірного проникнення нафти на поверхню. Тому це може бути. Крім того, якщо говорити про ті старі копанки, так, яких багато ще не виявлено на поверхні, то і вони можуть бути ось таким джерелом виходу нафти на поверхню. Ну, звичайно, що це не є аж така приємна ситуація, ну, але ми навчилися з тим співжити. Як? А от Борислав є прикладом того. Борислав, власне, ви говорили, що Борислав – це місто контрастів, де є і міська забудова, і об'єкти нафтопромислу, і сам парк, який є єдиний не лише в Україні, а у світі парк,
який є об'єктом рекреації, і одночасно в ньому видобувається нафта. І, от, і... Ну, я маю на увазі щодо нафтових копанок, чи можливо розробити якусь таку карту, де, наприклад, от, позначити вірогідні місця, де можуть проявитися такі колодязі? Чи, в принципі, всі мешканці готові прокинутися і побачити за вікном такі колодязі? Не просто вже готові до того? Така карта є, ми знайшли її в архіві, ось вона тут перед нами. Це є оці зони так званого першого промислу другої половини 19 століття. От рік назад десь ми її отримали з одного з архівів європейських, і ми маємо ці зони. Так, щодо проблеми сміття, хотілося ще поговорити з вами як з екологом. Mm-hmm. Знаємо, що в Бориславі на території міста офіційно знаходиться сміттєзвалище, велике сміттєзвалище. Ну, це спільна проблема з Дрогобичем десь, хоча там також в межах міста є сміттєзвалище, але так воно неофіційне. Наскільки ця проблема зараз правильно вирішується чи вирішується? Що ви можете, як це прокоментувати? Проблема з сміттям, вона багатоаспектна, друзі. Вона багато має чинників, і я є апологет нових підходів у системі управління побутовими відходами, і це цей підхід, який доведений сьогодні у західному світі, це є роздільний збір сміття і рециклінг, тобто повернення його на переробку. Тому про сміттєзвалище у Бориславі говорили вже дуже давно, оскільки це сміттєзвалище 70-х років. Так, і про нього дуже можна багато говорити, але моя діяльність основною зосереджена на тому, чи нашого підприємства діяльність зосереджена на тому, щоб вчити людей сортувати сміття. І, власне, оця система унеможливить потрапляння сміття на сміттєзвалище. Я, наприклад, особисто вже 25 років сортую сміття, і у мене скло, папір, пластик, вони не йдуть на сміттєзвалище, вони йдуть на підприємства сировини, і вони вивозяться з міста. Органічні відходи у мене йдуть на компостну яму. Лише невеличка частина так званого несортованого сміття. Це лише 1/6, 1/8 від всього сміття. Тому, на жаль, поки що таких, як ви, одиниці. Ну, маємо визнати. Але сміттєзвалище є. І навколо його експлуатації завжди дуже багато розмов і конфліктів. І отака спека, яку ми зараз маємо, це, от, напевно, найгірша погода, так, для сміття, яке там гниє. Яка там ситуація зараз? От? Ну, вона нічим ні краща, ні гірша, ніж була колись, але, власне, зараз є новий управитель, який певною мірою там упорядковує, і я думаю, що він там наведе порядок кращий. Ми навіть маємо таку добру можливість, яку не мають інші міста, ми маємо оці відвали у закриту видобутку, тобто це велика кількість пустої породи, якою ми зможемо накрити це сміттєзвалище. І, власне, цей управитель, який там зараз є, він цим і буде займатися. Але, знову ж таки, хочу зазначити, що саме сортування сміття у приватних помешканнях, воно зможе, уможливить меншу кількість потрапляння сміття на сміттєзвалище. На ваш погляд, чому досі немає сміттєпереробних заводів? Ні в Дрогобичі, ні у Львові. Я вам відповім словами одного експерта, який у нас був з Бельгії. Це експерт по твердих побутових відходах, власне, Євросоюзу. От Вім Бройзгем, і коли його запитали, ну, чого нам починати, чи з заводів, чи щось іншого, з чого починати, щоб вирішити цю проблему, він сказав, почніть вчити людей. Розумієте, сам завод, він, навіть якщо його збудують, ну, він не може працювати без оцієї, ну, без навчання людей. Ну, наприклад, уявіть собі, коли ми викидуємо органічні відходи, так, вони змочують папір, вони псують органіку, то вже на сортувальній лінії там вже важко буде щось перебрати. Цей папір вже буде негідний для цього. Тому все треба починати з помешкання, а все решта буде потім цей. От, ну, ось. Ну, але ви погодитеся, що дуже багато спільних проблем у нас в регіоні. Правда? Стебник, Дрогобич, Борислав. Ми ж могли би спільно в єдиному тандемі якось їх вирішувати. Чи є так? Ну, на мою думку, дійсно, наш регіон є дуже особливим. І кожне місто має свою власну історію. До речі, неподібно, ви бачите, Дрогобич має свою історію, Тульськове свою, Борислав свою, Стебник також має особливу свою історію, розумієте? Тому так воно і буде. Кожен має свою ту автономність і особливість, але в той же час я дуже підтримую там, де ми можемо
між громадами налагоджувати спільні комунікації, там, де нам може бути так спільні оці точки дотику, це однозначно треба цей потенціал використовувати і гуртуватися і спільно вирішувати ці проблеми. На ваш погляд, в чому найбільший потенціал і майбутнє Борислава? Потенціал, ну, я дуже загально скажу, впровадження цінностей сталого розвитку. А тепер давайте конкретніше. Конкретніше. Цінності сталого розвитку – це, насамперед, зміна свідомості людини. Зміна свідомості. Сталий розвиток – це цей же сортування сміття. Сталий розвиток – це проекти енергозбереження. Сталий розвиток – це ресурсозбереження, термомодернізація. Сталий розвиток – це туризм. Так? Тобто оці інновації, які… Так, які зможуть з однієї сторони економити кошти, а з іншої, можливо, потрошки давати і робочі місця. Ну, сталий розвиток – це ідеологія, яким керуються провідні країни світу, і не доводяться Німеччина, Швейцарія, скандинавські країни, Японія, як у них працюють засади сталого розвитку. Наприклад, якщо взяти навіть управління твердим побутовими відходами, то там однозначно може бути і економічна складова. Так? Ми це все викидаємо, а от, наприклад, сьогодні кілограм паперу 4 гривні 50 копійок. У всьому світі на смітті заробляють. Так, так. Ну, як приклад. Так? Як приклад. Тому фактично зараз в Бориславі десь проблеми перетворили на принади, можна так сказати? Так, так? Туристичні принади. Так, так, так. Ми так пробуємо, ми так намагаємося і це, так. І віримо в це, так. Ну, цікавим є ще, от ви говорили про місто контрастів, так? От цікавим саме є от біорізноманіття, я як біолог про це багато можу говорити. Ви знаєте, що на території Бориславської територіальної громади є кілька десятків червонокнижних видів, так, види, які знесені в Червону книгу. Далі є види списку Бернської конвенції, які там під особливим захистом охорони. У нас є так званий заказник Бориславський, де є генетичні резервати по буку, по ялиці. От, і це свідчить про особливість цієї території з точки зору такого біорізноманіття. І ми досліджували цей феномен. Тут ми його назвали феномен буйної вегетації. Ви, напевно, бачите, тут вся зелень буяє. Сюди приємно зайти, власне, в таку спеку, хоч сіхати в Борислав, центр міста. І це дуже круто. Але над тою всією природою хтось про неї дбає, про це довкілля, так? Про ці всі унікальні рослини також хтось турбується. Ну, звичайно, що турбується, але ми бачимо, як природа сама відновлюється. Одного від собі, що Борислав ще 70 років назад це був техногенний пустир, от, а сьогодні ось, ну, от, так багато зелені. Ну і парк, до речі, парк – це добрий проєкт ще з радянської влади. Це територія промислових розробок. І 50-ті роки тут, значить, вичистили це все, завезли чорний рудючий шар і засадили оцей парк на площі 15 гектарів. Пане Мирон, ви прийшли сьогодні з такою гарною книжкою «Борислав». Що це за книжка? Розкажіть. Ну, просто більше нічого не пише, тільки «Борислав». Так, ні, то вона більше має. Це поки що «Борислав. Екологія, природні ресурси, сталий розвиток». Це моя монографія. Це ваша книжка. Так. Тільки чомусь на книжці вашого ім'я немає. Чому ви не вказали своє? Ні, то ще сигнальний примірник. І ще буде презентація її. І тут, власне, прописані різні сторінки Борислава, його природні ресурси, історія його освоєння, екологічні проблеми, соціальні наслідки. Ну, от бачите, тут є от цілий розділ, присвячений природним особливостям Борислава, його екологічні феномени та унікальні об'єкти. От. Ну, щодо унікальних об'єктів, ви знаєте, що маємо також, окрім цього, ще й таку геологічну пам'ятку природи, Бориславський розріз палеогену, і то майже отут неподалік у центрі міста. Та, які ще унікальні об'єкти? Ну, унікальний об'єкт – це те, що у нас є, навіть можемо показати десь, у нас, наприклад, є, ростуть на території Борислава рослини галофіти. Галофіти – це ті рослини, які полюбляють засолені території, і здебільшого це на морських побережжях. Але вони також на деяких ділянках є у Бориславі. Це свідчить про те, що десь виходить засолена вода. Ну і це також свідчить про таку сторінку солі Борислава, оскільки тут, власне, на цій території, мов би, зійшлися одночасно родовище нафти, родовище озокериту, родовище солі. Ну і ми говорили про мінеральні води. Не, мов би, тут як концентровано. Тобто ці родовища в надрах, вони якраз спровокували так, оцю рослинність і унікальні. Це ще до кінця не досліджений феномен. Це один з варіантів те, що надра, мов би, дихають теплом.
Це як гіпотеза, як теорія, вона до кінця ще не підтверджена. От, можливо, дихають теплом, і тому тут дещою мірою, можливо, поверхня є теплішою, і тому воно пояснює цей феномен. Можливо, тут дуже добре займатися якимось рослинництвом, так? Ну, так. До речі, цікаво, ви задали питання. До речі, у епоху середньовіччя є відомості, що з наших територій возили в Сілезію, водили, верніше, в Сілезію, Моравію і Хорватію худобу на продаж. Тому цілком ймовірно, що власне чому? Тому що тут були отакі пасовища. Ну і одна з назв Борислава, що таке Борислав, так? Бориславні. Бори – це дубові ліси, а славні, розумієте, багаті. Ліси багаті, так. Ну, до речі, ми спробували реконструювати, яка ж біологічна продуктивність бориславських екосистем. І ось подивіться, якщо глянути на ліс, який сьогодні є найгустіший у околицях Борислава, то його біомаса складає приблизно 150 тонн з гектара. 150. То от оця первинна екосистема до антропогенного втручання була втричі більше. Можна тільки собі уявити, який тут був густий ліс, яке тут було багато біорізноманіття, яке тут було насиченість тваринним світом різним. От, ну, мені важко навіть уявити, яка це була така мальовнича райська екосистема. Пане Мирон, давайте поговоримо про унікальних визначних постатей Борислава. Я впевнена, що тут такі проживали. Ми зараз знаходимося, нагадую ще раз, в аптеці Йогана Зега. Трошки розкажіть про нього і про інших постатей. Ага. Ну, це виторкайте сьомого сенсу. Так, ми говорили про сім сенсів. Так? Людський ресурс сьомий. І ми його називаємо бориславські малахи. Малахи, одне з перекладів староєврейського, це і світлі ангели. І світлі ангели – це ті визначні постаті, які творили історію Борислава. Якщо говорити про постаті, ну, в радянський період тут от ходила така слава, що на душу населення у Бориславі було найбільше кандидатів наук, тобто людей з вченими званнями, науковими ступенями. Тут було найбільше на душу населення членів спілки письменників і, ну, і інших митців. І говорили, що це, очевидно, позитивний вплив випарів нафти на інтелект. Так. А є якісь там зерна правди? Прошу? Є якась доля правди в цьому чи ні? Чи може це мати вплив? Ну, я не знаю. Може, ймовірно. Ну, і взагалі-то, якщо говорити про людський капітал Борислава, то дійсно він особливий, тому що, по-перше, тут з'їжджалися авантюристи. Люди, які вміли ризикувати, вкладати гроші, часто вони програвали. От, і з'їжджалися з різних країн. Вони приносили свої частинки культури, свою релігію. Ну, і, ну, наприклад, особливість Борислава, що частка протестантів на душу населення тут найбільше в області, у Бориславі. От, тут. Якщо взагалі говорити про релігійну палітру, то тут є 21 релігійна громада різних деномінацій і різних напрямків. І, до речі, навіть одна вулиця Володимира Великого, якщо ви поїдете, то пам'ятник Варварі, потім церква Святої Анни, потім нижче польський костел, потім справа православна церква такої типової візантійської будови, нижче ми маємо старе місце, там, де була єврейська школа, от, катехетичний центр, ну і от цілий такий квартал сакральної історії Борислава. От, ну і багато відомих постатей. Сьогодні ми, власне, і знаходимося в аптеці Йогана Зега, і я його відношу до таких трьох ключових постатей, які пов'язані з Бориславом. Це Йоган Зег, винахідник дистиляції нафти. Це є славетний Іван Франко, наш земляк, який багато творів присвятив саме Бориславу, саме у тій трагічній сторінці його народу. Ну і, звичайно, неперевершений Стефан Ковалів. До речі, у школі я про нього не знав, але у Львові університеті, коли нам лекції читав відомий педагог, покійний Кухта, він каже, що Стефан Ковалів належить до таких відомих педагогів, дидактів, ну, європейської цивілізації разом з Яном Амосом Коменським, Ушинським і так далі. Ага, так далі. Мені дуже приємно було, що це саме мій земляк. Бо ви знаєте, що навіть не місцеві, не будучи навіть в Бориславі, всі знають, що вулиця Ковалєва. Це найбільша вулиця, найбільш густо заселена. А хто такий Ковалєв? От, власне, навіть я не знаю. Він був педагогом, ви кажете. Він був педагог, і, до речі, його творчий спадок ще до кінця не розкритий, він в архівах лежить. Багато дослідників досліджували, винайшли, але ще багато
багато є в архівах його. Це і надзвичайно цікаві його твори щодо історії Борислава, щодо таким соціального спрямування, як він болював за свій народ. Так далі дидактичні праці, педагогічні праці, такі суто як вчителя. І, до речі, ми отут знаходимося, його школа, яка тут перше і є це місце, отут буквально від нас 300 метрів. І бачите, ми знаходимося в такому, такому особливому місці. Тут 300 метрів від нас була аптека Йоганна Зерга. Власне, ми зараз знаходимося в цьому реконструйованому приміщенні. Mm-hmm. А там, де Барабський міст, ви знаєте, що це єдина в світі біржа під відкритим небом. Та, єдина в світі біржа під відкритим небом, де люди збиралися, їх наймали на роботу. От, ви знаєте, найбільшу епоху тут було до 10 тисяч робітників. Уявляєте, яка то кількість народу була, і вони там цей. І цікаво, що власне біля Барабського мосту, приблизно там, де зараз ресторан «Автограф», за свідченнями деяких старожилів, там була кнайпа, де Іван Франко, Стефан Ковалів і Йоганн Зех зустрічалися, і там обмінювались, я думаю, такими цікавими речами. Бо це були інтелектуали, це були інтелігенти, це були освічені люди, і це були ті, які вболівають за свій народ. Наприклад, от ми зараз в аптеці Йоганна Зега, це не лише, як говорять Ілон Маск цього часу, але це й величезний меценат. І вони не просто збиралися в тій кнайпі, а вони обговорювали такі, я б сказав, гуманітарні питання, соціальні питання. Наприклад, Йоганн Зех фінансував навчання бідних дітей українців у тій школі Стефана Ковалєва. Mm-hmm. Там дуже багато дітей вчилися, так? Але він, власне, от був таким меценатом. Звичайно, що Іван Франко в тому їх підтримував. От, навіть стиль творів Стефана Ковалєва дуже подібний до стилю Івана Франка. Але все це ми говоримо, в минулому часі все це було, так? Такі mm-hmm. потужні людські ресурси. От в чому, майбутнє ви бачите, Борислав? В чому його перспектива, в чому його розвиток? Дуже багато людей все-таки кажуть, що це такий депресивний регіон, нема роботи. От що би ви їм відповіли? А скажіть, будь ласка, про який район в Україні говорять не депресивний? Обласні центри, напевно, столиця. І то не всі, очевидно. Але бачите, ми це десь оця думка, вона є наслідком оцих непростих трансформацій наших від радянського періоду. Вже в новий час. Був Радянський Союз, так, де все було авторитарно керувалося, і, звичайно, регіони розвивалися за рахунок таких авторитарних управлінських рішень на місцях. Так, сьогодні ситуація помінялася, і сьогодні управлінська піраміда має перевернутися. Тобто, згідно концепції сталого розвитку і згідно мого уявлення, пірамідка має будуватися знизу. Власне, так і будувалися ті європейські демократії. І розумієте, нам у світовому плані це означає наступне, що я повинен на цій території, яка є не бідною, шукати засоби для існування, для підприємництва. І я відповів вам словами бельгійця, він вже покійний, який Франц Емі Какельбер, який до нас приїжджав, і ми його водили по Бориславу, і він мені зробив таке запитання, задав. Слухайте, верніше тезу, я не розумію, чому у вас така густа трава, а ви такі бідні? Я зовсім не розумію, яке це має відношення. А в тому є сенс. Тобто ми повинні знаходити ті ресурси, які в нас під ногами, і їх розвивати. Не чекати, що десь хтось нам побудує підприємство, завод, і ми туди підемо. Тобто це йдеться про пошук різних варіантів підприємства, можливо, якісь народні промисли, в тому числі і туризм. Тобто так треба нам надіятися на оцей місцевий ресурс. Чи у вас улюблені місця в Бориславі? Де ви найбільше любите бувати, відпочивати? Кожен квадратний метр – це моє улюблене місце, але, звичайно,
Там, де більше зелені, хоча воно і так зелене. Ну, моє серце більше лежить до таких зелених територій, не таких урбанізованих, затягнутим асфальтом чи бруківкою, а саме це. Ну, до речі, ви бачите, що ми хіба частково косимо парк. Це так задумано? Так, частково. І це не тому, що ми не маємо можливості косити, але це, власне, відповідає принципу екосистемного підходу і оцим новим методологіям у сфері збереження клімату. І, до речі, європейські країни так само оце роблять. Більше того, вони навіть доплачують господарям, щоб вони не скошували, щоб залишали у такому цей. А ми якраз йшли сюди і звернули увагу, що чомусь от трава, газони не покошені, ага. А то так і має бути, ви кажете. Ми, бачите, по придорожці метр там коситься, а все решта це ми зберігаємо екосистему в такому природному стані. Ну, ви розумієте, чому воно мотивовано? Коли ми зрізаємо траву, то зразу фотосинтетична активність падає і ці процеси зменшуються, а це не відповідає цій кліматичній стратегії. Пане Мирон, ви прийшли сьогодні ось таким узокеритом, так? Я думаю, це була славна сторінка історії Борислава. Ми всі знаємо, розкажіть нам детальніше про... Ну, сторінка, яка тривала більше 150 років у закритому видобутку, в двох словах не розкажу, це дуже, дуже велика сторінка, але Бориславським узакритом ізолювали трансатлантичний кабель між Європою і Америкою. Через всю Атлантику проходили? Так, і це не лише один, їх було кілька, там навіть багато телеграфних кабелів, і саме Бориславський узакрит використовувався. Ну, більше того, деякі види узакритів йшли на косметику, на мазі, вазеліни і так далі. Крім того, його використовували для полірування меблів, полірування підлоги ще у другій половині 19 століття, для винних корків, ізоляції винних корків. В радянський період це в електротехніці як ізоляційний матеріал. Ну і багато-багато способів застосування цього унікального мінералу, так, який, ну, власне, Бориславське родовище найбільше у світі. Більше немає відомих родовищ. Воно ще себе не вичерпало? Ну, сьогодні заходять інші способи замінники. У нас є під Бориславом, там ще є світові запаси узакриту. Ще є світові, так. Ну і слід згадати також, що і узакрит поклав новий напрямок узакриту лікування, яким... Лікують в трускавці також, узакритої ванни. Так, ото ми в єдиному тандемі розвиваємося. Так, так. Цікава сторінка газ у нас. Так. Так, спочатку газ, коли добралися до глибокої нафти, газ виходив, його вважали шкідливим фактором, не потрібний. Він просто виходив у повітря. Але ось в 12-му році почали його пробувати переробляти, і в 19-му році, в 1919 році, в Бориславі була побудована перша в Європі електростанція, яка працювала на газі. Цікавий факт, що уже в 1929 році Бориславська електростанція давала, вірніше, запалювала 80 тисяч лампочок розжарювання Борислав, Дрогобич, Ускавець, Стрий, Самбір, вся оця округа. Ну і ви знаєте, що тоді нафтові власники, вони були не бідні люди, а їх було багато, тут тисячі були свердловин, і кожен власник хотів мати оце чудо. І на цей час це дійсно було чудо неймовірне, так? І по всьому рельєф у горбистому Борислав світили ось такі лампочки. І коли воно запалювалося вночі, то було неймовірне видовище, що люди їздили з багатьох околиць дивитися на оце. Як світиться Борислав? Так, як світиться Борислав. Причому навіть побутувала отакий вислів, що хто приїжджав у Борислав вночі, то думав, що потрапив у рай. А той, хто потрапляв у день, все було чорне, замазючене, думав, що потрапив у пекло. Ось, ну, на жаль, електростанція була зруйнована відступаючими радянськими військами, і після того там пробували її повернути до ладу, але, на жаль, так вона і не стала, і до сьогодні вона не працює. Я вам дуже дякую за відверту розмову. Я вам дуже дякую за роботу, яку ви проводите, і хочу побажати, щоб було побільше тих, які
приїжджають в Борислав і вважають, що вони приїхали в рай. Нехай так і буде. Я вам дуже дякую. Щиро дякую. І запрошуємо, Борислав. Оскільки ми хіба змогли маленьку часточку розповісти вам оцю славетну історію Борислава. Дякую.